З родиною Кисельових знімальна група «Суспільного» зустрілась у парку неподалік Запорізького обласного центру молоді. Розповіли, Харків вони залишили з першого дня війни, коли окупанти почали бомбити місто. Куди їхати – не вагалися. У Запоріжжі живуть батьки Андрія. Почалися вибухи по місту. Я розбудив дружину, доньку. Ми зібрали речі. Подзвонили, я домовився там зі своїм другом, що якщо таке почне відбуватися, я заберу його дитину та дружину. Муж сказав, почалась війна, давай збиратися. Чоловік сказав, почалась війна, збираємось. Я спочатку ще не була готова до цього рішення. Згадала свою бабусю, яка у 41-му також від цього прокинулась. Спочатку була істерика, а потім зібрала за 40 хвилин дитину, якісь речі, предмети першої необхідності. І протягом 8 годин сільськими дорогами ми діставали з Запоріжжя. Ситуація у державі та необхідність піклуватися про сім'ю вимагали активних дій, каже Андрій. Одразу визначився, як стати корисним для рідних і тих, хто опинився у скрутному становищі. Близько 2 тижнів в одній з запорізьких лікарень я був волонтером. Мій один із знайомих сказав, що у обласному центрі молоді потрібні волонтери. У мене там є організаційний опит, і я звернувся до них і кажу, я можу тут допомагати, готов або щось грузити, або щось організовувати, ну будь-що. Зараз у Співдія-хабі Андрій Кисельов завідує складом. Гуманітарну допомогу, отриману від міжнародних донорів, скеровують соціально незахищеним верствам населення. Хаб запрацював 17 березня. Перший вантаж ми отримали, мабуть, 21 березня. І почали к нам надходити заявки. Звертаються до нас люди, які приїхали з окупованих міст у місто Запоріжжя, а також люди, які у зв'язку з війною у скруті зараз. Вдалось Андрію поновитися за фахом у компанії, де працює, що має мережу в усій Україні. Працює напівставки у запорізькій філії. Я відкрив телеграм харківський, да, і побачив, що там біля мого дому там 200 метрів пролетів там град, мабуть, чи щось там, щось таке інше. З іншого боку там метрів 150, і там це ще з третьої сторони там метрів 350. Хлопці сказали, що не треба повертатись, залишайся з сім'єю. Зараз я працюю і одночасно у вільний час я займаюся волонтерською діяльністю у хабі. Дружина Андрія Марія весь час приділяє родині і мріє знайти роботу за фахом. Діло в тому, що я проєктувальник. Я проєктувальниця, проєктую металургійні заводи. Зокрема, моїми об'єктами були і «Запоріжсталь», і «Дніпроспецсталь». У Маріуполі «Азовсталь», який розбомбили, мав стати моїм наступним об'єктом. Мріє повернутися додому і донька подружжя Кисельових, 8-річна Ліза. Каже, у рідному Харкові залишилась її найкраща подруга. А ще у дівчинки до війни було активне творче життя. Журналістам Суспільного вона прочитала вірш харківської поетеси, з яким виступала на міському конкурсі. У слові Харків шелестіння трав, і грім громів, і трепітні пісні, і дике поле в стимких вітрах, і сьогодення, і майбутні дні, старі будинки з віків минулих, не наче часу давні стоїнки, а дніки із нас проходять, наче кулі. За плечима вже симкі руки, не повернути і не зогнати, у часу правила своєї гри. А на вікнах древні металеві грати, за ними сплять натомлені вітри. Вони б могли розповісти багато про наше місто в глибині віків, і про трагедії, і про свято, про щастя, болі, радощі і гнів. Новини на Суспільному. Запоріжжя.